Вітаємо вас, наші любі глядачі! В ефірі найцікавіша рубрика «Традиції світу» та ми її ведучі – Іларія Мельник та Вероніка Гурська. Ви вже, напевно, встигли подумати, що зараз ми будемо вам розповідати про бразильські фестивалі. Ні-ні-ні! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже цікаве, яскраве та надзвичайне, адже тема сьогоднішньої програми «Розпуск тіла у різних країнах світу». Залишайтесь з нами, буде надзвичайно цікаво! Розмальовувати тіло почали ще у стародавні часи, і така прекрасна шкіра була пов'язана з різними ритуалами. Тіло воїнів оздоблювали таким чином, щоб підкреслити їх войовничість і викликати страх у противників. Також відповідне розфарбовування служило захистом від злих духів. Але все-таки краса була на другому місці. Головним у розписі тіла був конкретний символ, який вказував на місце людини у племені. Першими оздоблювати своє тіло почали чоловіки. Шамани оздоблювали собі обличчя під час ритуальних церемоній. Малюнки просто дивують різноманіттям – від звірів і природних стихій до зображень богів і духів. А згодом і жінки почали прикрашати своє тіло. Проте вони мали на меті зовсім інші цілі. Перш за все, вони прагнули стати більш привабливими. Саме з таких спроб прикрасти своє тіло розпочалася історія жіночого макіяжу. Правда, сучасні косметичні засоби і спроби їх нанесення значно відрізняються від колишніх. Макіяж повинен був підкреслювати, що жіноче обличчя переповнене здоров'ям. І таким чином показувати, що за здоровою подобою криється не менш здорове тіло. Сучасне мистецтво боді-арт бере свій початок з 60-х. Для майстрів такого надзвичайного мистецтва тіло людини – це полотно для творчості. Сережки, кільця в носі, браслети, татуювання, косметики, різноманітні фарби – це все служило ще з давніх часів матеріалом для оздоблення тіла. Вважається, що саме у Японії декорування людського тіла стало справжнім мистецтвом. Вони звертали увагу в першу чергу на естетичність та майстерність виконання, а зміст малюнка вже не мав значення. Сьогодні виділяють безліч видів боді-арту. Про кілька з них ми вам сьогодні розповімо. Перший – це розпис по тілу. Безболісний спосіб прикрашати своє тіло на короткий період. Для цього використовують різноманітні фарби та хну. Спосіб боді-арту – це татуювання. Воно наноситься під шкіру і залишається там надовго. Один з найдавніших, найболючих та найекстремальніших спосібів зробити своє тіло незвичайним – пірсинг. Сучасна молодь носить сережки. В основному для прикраси різних частин тіла. Але ми не радимо пірсинг, адже це дуже небезпечно для здоров'я.
Нанесення на тіло візерунків гною – це мистецтво, що виникло в тіні і прохолоді гаремі, в ніжному шелесті фонтанів і пряному ароматі перських троянд. Біле татуювання або тату із хни називають мехенді. Це малюнок на тілі, яких не вводять під шкіру, а наносять її на поверхню. Ця процедура безболісна та абсолютно гігієнічна. Більше того, хна є природним барвником та благотворно впливає на шкіру, навіть виліковує деякі шкірні захворювання. Цікаво, що давній обряд малювання мехенді популярний і сьогодні. В сезон весіль і національних свят салони краси на сході працюють до пізньої ночі. Мода на візерунки з хни є особливим предметом уваги східних принцес. Маленькі красуні уже від 4 років відвідують салони, де вмілі малювальниці виробляють шедеври на зап'ястях. Сьогодні безліч майстрів займається розписом тіла. Одним з найвідоміших майстрів надзвичайного мистецтва є американський боді-арт-художник Крейг Трейсі. Велика частина його робіт присвячена оригінальному оздобленню тіла. Художник вважає, що ніщо інше не відображає так дух і його сучасність, як боді-арт, незважаючи на те, що йому вже багато століть. Почали прикрашати себе малюнками ще стародавні часи. Проте і сьогодні це дуже популярно. У різних країнах розмальовують тіло по-своєму. Кожна з них має свої традиції та особливості. Сьогодні з вами були Вероніка Гурська та Іларія Мельник і ваша улюблена програма «Традиції світу». Па-па!